В обласному центрі заготівлі та переробки плазми «Дніпроплазма» протягом одного дня приймають до сотні донорів. Олена тут вперше. Хоче допомогти одужати 14-річній Діані Войтенко, в якої захворювання крові – тромбоцитопенічна пурпура. Це якесь внутрішнє бажання, внутрішній позив. Якщо ти можеш зробити щось хороше, мабуть, то таким образом це неплохий варіант. Її колега по роботі Владлен плазму крові також здає вперше. Треба йти, чому б ні. Коли ти здорова людина, молода, встань та піди, здай кров. Попри розповсюджені дитячі страхи голок, білих халатів і крові, ця процедура, так званий плазмафорез, безпечна та безболісна. Кров во время процедури збирається в наборі одноразовому, вона центрифугується на високих оборотах, в апаратах і розділяється на компоненти. Плазма збирається в стерильний контейнер одноразовий з набору, а клітки крові повертаються на циклі повернення донору в ту ж венку, в ту ж іголочку. Здавати плазму значно легше для самопочуття волонтерів, ніж кров. І проводити плазмафорез можна частіше – кожні два тижні, коли ділитися кров'ю дозволяють не частіше одного разу на два місяці. Власне, з самої плазми роблять препарати крові для важких хворих. Це препарати, які будуть потрібні, скажімо, людям, у яких є проблеми з імунною системою, у яких є проблеми з захворюванням печінки, шлунково-кишкового тракту. Це, скажімо так, ті люди, які знаходяться в реанімаційних відділеннях, в кардіології. Ці препарати конче потрібні не тільки дорослому, але й дітям. Щоб виготовити один такий препарат, треба 8 донорів, тож добровольців потрібно багато. Долучитися до такого виду благодійності можуть не всі. По-перше, донор має бути здоровим, а ще притримуватися певної дієти. Перед донацією за сутки виключається жирне, молочне, жарене, копчене, банани, фініки, авокадо, щоб не була жирна плазма, не була хелюзна. І донор має потребувати велике кількість жидкості, тобто до 2 літрів жидкості. Це не повинні бути соки, компоти, чаї, це повинна бути чиста вода. Після донації треба дати організму відпочити кілька днів, пити багато води, добре харчуватися і уникати фізичних навантажень. Також лікарі радять хоча б на цей час забути про тютюн та алкоголь. Втім, від самої процедури суцільна користь, кажуть донори. Це корисно для здоров'я і для самопочуття. Як людина можу заявити, що після донації відчуваєш деяку легкість в тілі. Друге, якщо є якісь розлади зі сном, зразу починаєш дуже кріпко і гарно спати. Такі люди, вони менше страждають на такі хвороби, як ішемічна хвороба серця, в них менше гіпертонічних кризів, в них менше інсультів. І донори завжди живуть вже по статистиці достовірно, що на 5 років довше, ніж звичайні люди. Донорство корисне ще й тим, що воно дає можливість зайвий раз потурбуватися і про своє здоров'я, кажуть лікарі. Перед донацією майбутні донори здають необхідні аналізи – на ВІЛ, гепатити, а також і ковід. Це дозволяє завчасно попередити розвиток хвороб, а лікування їх на ранніх стадіях набагато успішніше. Окрім цього, донори завжди у доброму гуморі, адже разом із новою кров'ю організм сповнюється і новими силами. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.